Доброго вечора. Чим тимчасово обезпилити теплу підлогу? За кращих часів планується оздоблення керамогранітом. Я так, Олексій, вважаю, що ви питаєте мене, щоб ходити по цій підлозі і не було пилу. Ну, винужден вас трошки, скажімо так, як сказати, українською огорчить. Чому? Тому що виходить, що якщо ми беремо якусь пропітку, є таке, ну взагалі, якщо ми дивимося на підлогу, є таке поняття, як ізносостійкість, на істираємость. Тобто, коли ви ходите, то ви шарпаєте ногами, і от покриття, воно повинно витримувати оце тертя постійне. А ще туди попадає пісочок там, да, різні речі там і так далі, тому подібне. Тому от на істираємость дуже гарно працює керамограніт. Чому стяжки погано працюють на істираємость? Тому що вони з пісочком, і пісочок, ну, якщо ми подивимося з вами, приблизимо, да, то він є поверхня, є пісочок, і оцей пісочок, він склеєний нашим цементом, так, один до одного, але коли ми будемо з вами ходити, то періодично оці от пісочок, він відривається і як абразив починає все це терти. Якщо ми з вами подивимось на пропітки, то пропітки є таке поняття як глибокого проникання, але їх все ж таки завдання вирівняти водопоглинання поверхні, так, обіспилити поверхню для того, щоб коли ми будемо класти з вами якесь покриття, там фарбу, полімерні поли там, або плитку на клей, щоб не було пилу і щоб краще була ад'єзія. Але на і стираємось от на це тертя, воно мало на що впливає, тому що воно не додає міцності поверхні. І ось виходить так, що так як ви потім будете вкладати керамогранит, то вийде наступне. Навіть якщо ви купите дуже міцний розчин, якийсь, я не знаю, там, концентрованою пропитку, ґрунтовку глибокого проникнення і зальєте ваш пол і зробите його навіть таким полімерним фактично, так, то це приведе до того, що чим вище ізносостійкість, тим гірше ад'єзія до цієї поверхні. І ви нічого з цим не зробите. І так як вам треба буде потім вкладати все ж таки плитку, вам треба, щоб ад'єзія була гарна. Тому вам не можна нічим таким сильним просочувати поверхню. Зрозуміло? Що в такому випадку можна порекомендувати? Якщо це приміщення, котре ви хочете вже використовувати, і, ну, наприклад, це якась кімната, і вам треба в ній вже жити, або щоб родина в ній жила, там діти, да, я вам дуже рекомендую звернути увагу на дешевий лінолеум. От на саме дешевий, котрий ви можете знайти. Навіть беушний пошукаєте. Можете пошукати беушний ковролін. Його теж дуже багато продають, тому що коли йдуть виставки, купляють оцей дешевий ковролін, застілають, а потім виставки закінчуються, а цей ковролін розпродається, і він там не дуже дорого коштує. Тому зверніть увагу на беушні матеріали. Але покладіть щось таке, що воно ізносостійке. Тобто або бушний ковролін, або якийсь лінолеум від того, що вам потребується. Тобто якщо, щоб гарно милось, так, це кухня, наприклад, то лінолеум якийсь дешевий покладіть. Я би на вашому місці пішов би краще ось таким шляхом.